Вітаю! Це програма «Ландшафтний дизайн». Ми знаходимося в новому котеджному містечку. І ми побачимо, як народжується сад і створюється квітник у сучасному стилі. Ділянка саду, який ми сьогодні будемо розглядати, складає 8 соток. Ви можете побачити позаду мене, люди вже працюють, робота кипить. Ми підемо і познайомимося з дизайнерами ландшафту, які створюють цей сад. Іра, привіт! Привіт, Андрій! Це ландшафтна дизайнерка Іра Іваницька, яка створила або створює зараз цей прекрасний сад. Іра, от розкажи, будь ласка, ми зараз тебе застали за тим, що ти висаджувала рослини. От як так сталося? Ти на всіх об'єктах висаджуєш рослини? Цей об'єкт виключення, тому що це мій сад. І сьогодні мої друзі допомагають мені реалізувати мій задум. Ми сьогодні висаджуємо рослини. Ну це дійсно прекрасно. Ми за такою у вас роботою застали. Коли, знаєш, дизайнер з лопатою ландшафтний, то це так дуже так відповідально. Особливо, коли створюється свій власний сад. Це правда. А от розкажи, будь ласка, все одно, значення немає, твій сад чи замовника, все одно має бути якась ідея або концепція. От яка у тебе була тут, коли ти формувала свій сад? Так, дійсно, тут ідея є, і вона полягає в тому, що природні пейзажі, які знаходяться навколо, надихнули мене на створення цього дизайн-проекту. Якщо ми зараз заглянемо за паркан, то ми побачимо самосіви берези, сосни, а між ними злакові культури, квітучі багаторічники. І це така, знаєш, традиційна картина нашого українського полісся. Це мене зачепило. До того ж, як ми бачимо, будівля має сучасний стиль, тому використання таких сучасних прийомів, а луги це саме до цього відносяться, дуже-дуже доречно. То тут використані берези Доренбос. Так. Вони будуть невисокі, але відмінність від звичайних наших берез, вони будуть метрів за 15, а звичайні берези можуть бути 20 і навіть вище, метрів так, і вище. Так. І особливість в тому, що у них постійно буде білий стовбур. Так. Тобто от в цьому їх якраз і є перевага. Тому якщо ви хочете висадити якісь дерева, наприклад, ті ж самі берези, але ви розумієте, що це будуть якісь величезні дерева, є інші сорти, які можна обрати, і вони будуть дуже гармонійно поєднуватися навіть на невеличкій ділянці, тому що геть великі дерева на них не можна висаджувати. Ще я хочу додати, що саме цього сорту мені дуже подобається ось наявність мультиштамбу. Тобто, це мультиштамп, це так. Коли у нас от йде розгалуження гілок одразу знизу. Тобто так. Не от дерево там на 1,80 м, щоб людина можна стовбур могла під ним пройти, а от багато гілок. Саме так, Андрій. І те, що досить компактна форма, і ось цей такий приємний ажур, легкість. Ну, тобто цей вид тут, на цій ділянці, не випадковий. Ну і ще хочеться все ж таки сказати, що коли є ділянка, вона не величка, така десь прямокутна або квадратна, то нам все ж таки бажано використовувати якісь такі прийоми, або ми закриваємо ділянку, щоб вона одразу не проглядалася, або ми, наприклад, її чимось перетинаємо, як от прийом, який використаний з самшитами, ми зараз подивимось так. Про нього, ти розкажеш, або ми створюємо діагональну лінію. Угу. Діагональ завжди нам збільшує простір, і як би ми не хотіли, це психологія людини. Ми дивимося в бік діагоналі. Ір, знаєш, що я помітив ще? Що у тебе тут за березами або між березами використана туя брабант. Таким невеличким, таким живопліт ти створила. Так. Чому ти використала її? Це така як ширмочка, яка передбачає легкі прикриття для зони медитації. А навіщо ця зона медитації потрібна? Для кого? Це для мене особисто. І
Я навіть подумала, що такі ось зелені кімнатки, ну, вони досить цікаво виглядають в садках. Тим більше, ось саме це місце, воно ніде не читається із основного ракурсу, наприклад, коли ми будемо знаходитися на терасі. І воно якби прикрите, але коли прогулюючись, ми натрапляємо на цю зону, і така ось приємна несподіванка. Тобто це може бути використано як і зона медитації, як і просто посидіти десь так, усамітнитись і попити каву, щоб ніхто не заважав. І ще, я от побачив, що є от такий дуже цікавий модуль із самшиту, він є от в цій частині, буде ще там в тій дальній частині, потім він переривається, де якраз ми стоїмо, і він продовжується там. Я хотів би, щоб ти нам про нього розповіла. Пішли, так, покажеш. Ідемо. Ти дуже вірно підмітив, Андрій. Цей прийом я досить часто використовую, він мені особисто дуже подобається. І він називається накладене планування. Це тоді, коли якийсь малюнок ми накладаємо якби на основний малюнок проекту. І він десь з першого погляду не зовсім зрозумілий, але досить цікаво читається. Коли ми поглянемо на ці дві смужки, вони потім в перспективі мають злитися і утворитися дві таких широких гарні смуги, які будуть нагадувати десь як стіпки, які прошивають цю ділянку. І цим самим її якби об'єднують в єдине ціле. Мені подобається такий прийом. Причому ці смужки десь будуть навіть підкреслювати ось ці природні насадження злакових і багаторічних рослин. Отже, ми от на цьому самшиті побачили три прийоми, які ви можете сформувати. Перше – це підкреслена оця діагональ. Друге – вони формують оцю структуру навіть зимою. Тому що літом, коли у нас все росте, ну, вони нам не обов'язкові. А от зимою їх буде видно. Третє, у них є динаміка злаків і квітів, і от самого самшиту. І четверте, це елемент накладеного планування, коли ми взяли один модуль, вийняли інший і продовжили далі. Тобто от на цьому самшиті ми маємо чотири елементи, які можна використовувати у себе в саду. Ір, позаду мене ще є така дуже цікава зона квітника. Я хотів би, щоб ти про неї так само розповіла. Хочу звернути твою увагу на ті види рослин, які я досить часто використовую і дуже люблю. Це ось красуня Іргала Марка. У неї одні переваги і мінусів, мені здається, немає. Дуже гарна графіка, оцей мультиштаб, який дуже гарно, вдало формується. Крім того, вона рясно квітує. Ранньою весною покривається безлічю маленьких квіточок білих. Потім дуже багато ягідок зав'язується. І вони, до речі, дуже корисні. Величезний вміст вітаміну С. А восени – це спалах малинового кольору. Лист таким, такого забарвлення, так? Так, такого забарвлення. Тобто це такий цікавий акцент, який нібито з нівідкуди з'являється в садку. Але на цій ділянці я бачу, крім Іргіла Марка, ще дуже цікаву рослину – це кущ, який так само буде яскравого кольору восени привертати до себе увагу. Розкажи, будь ласка, про неї. Так, дійсно, ти помітив, це бруслина європейська. Це кущ, який досить компактний, і часто його теж полюбляють наші колеги ландшафтні дизайнери, використовують в своїх роботах. Цікава рослина. І мені подобається ця ось зміна кольору восени. Це правда. Це дійсно такий феєричний, гарний колір. Ну і тим паче тут варто ще сказати про те, що коли ви формуєте свої насадження, то можна подивитись, що Іргала Марка у нас знаходиться, формує об'єм, таку парасольку зверху. Ну десь метра три, вона може чотири виростати, в залежності від того, як ви її сформуєте. А от бруслина, вона буде, її можна там тримати, там два з половиною метри, там десь до трьох, тобто вона буде трішечки нижче. І так як у нас колір умовно буде однаковий восени, воно, знаєте, таким перепадом дуже цікавим буде. Це так само один із прийомів, який варто використовувати. Іра, і ми підходимо нарешті до сучасного квітника, який ви сформували. Я хотів би, щоб ти про нього розповіла.
Із задоволенням. Маю сказати, що квітник на цій ділянці, на мій погляд, це основний елемент саду. Він запроєктований в сучасних технологіях. Ми намагалися передати враження лугу. Це теж ось запозичений пейзаж, який ми маємо за парканом. Ми використали дуже багато цікавих сучасних видів рослин. І я думаю, Оля Добровольська нам зараз про це розповість. Пішли подивимось, познайомимось. Оля, привіт. Привіт, Андрій. Це Ольга Добровольська, ландшафтний архітектор. Оля, одразу скажи, ви сформували квітник в сучасному стилі. Чим він взагалі відрізняється суттєво від просто квітників? І що в ньому такого сучасного? Хочу тебя поправить немножко по поводу стиля. Это просто современный цветник. И отличие в том, что английские, если мы вспомним английские классические сады и цветники, они первую функцию несли эстетическую, да, то есть чтобы этот сад красиво смотрелся во все времена года, ходить, смотреть. Современный цветник немножко отличается по своему образу. Во-первых, он проще по облику, в нем меньше количество ассортимент растений, и он сам себя обслуживает. То есть такой самостоятельный элемент, где учитывается симбиоз всех элементов между собой. Ну, ще все ж таки варто сказати, що в англійському квітнику квіти висаджені такою сходинкою, дробинкою. Ярус, тобто, якщо у нас є паркан, а в цих садах завжди є паркан, або живопліти зграбу вони використовують, або естису. І рослини, які мають максимальний зріст, вони на задньому плані, і все сходиться туди вниз. В цьому квітнику такого тут немає, тут все перемішано. Да, здесь перемешаны высоты растений, за счет этого получается такая растительная природная динамика. И общий облик этого цветника очень напоминает природный образ. Поэтому сразу располагает нас к отдыху, к релаксу, контакту с этими растениями. То есть у него другая миссия, скажем так. Якщо нам перейти вже до асортименту рослин, так, то я думаю, що варто вже почати розповідати про них, от які ви використовували і чому саме їх. Ну, следует сказать, с чего все начиналось. Этот район, где располагается сад, он построен в таком скандинавском стиле. Да? Скандинавия – это такая страна без границ, где все свободы просторов, открытые ландшафты в основном. Да? И поэтому мы старались соблюсти здесь те же правила, ту же стилистику, ту же атмосферу. Это первое. То есть мы растения выбирали такой неправильной геометрической формы, вольно растущие. Второе, у нас был принцип экологический. То есть у нас есть какой-то грунт, почва, есть инсоляция солнца и есть потребность во влаге. То есть мы подбирали по списку. И уже потом, вернее, это был первостепенный принцип облик растения, а потом мы из списка выбирали то, что нам подходило к почвенным условиям и солнцу. Вот. И формировали затем посадку общую, в которой вставляли куртины блоков. Куртина – це коли рослина одного сорту, наприклад, її 10, 20, там 8, ну, значення немає. Ну, тобто в якомусь воно такому більш стисненому форматі розміщується, і вона тоді по цьому квітнику її можна побачити, що вона повторюється. Так, вона курсує, так. І вона, тобто, це масштабіроване пятно. Якщо у нас всі рослини, як в полі, як на лугу, такий сітіт составляють, то блоки, вони читаються як яркі такі пуговиці. Да? Тобто вони завжди привлекають внимание. И этим мы можем сделать акцент на какой-то одной позиции и выделить характер цветника. Например, в данном случае у нас эхиноцея альба, которая будет работать в связке с белоствольными березами, да, полынь, и это все как бы даст нам общий характер цветника, задаст и вот эту траекторию. Ще хотілося додати, що Оля казала про структурні рослини. Це ті рослини, які в квітнику взагалі нам дають змогу бачити його образ постійно, ну, цілодобово, можна сказати. Тобто і взимку, і літом. Вони тримають форму, вони не розпадаються, тому що не всі квіти можуть щільно отак от стояти. І це дуже важлива річ, коли формується сучасний квітник, от на що необхідно звернути увагу, що ви маєте приблизно десь, ну от
Це моя думка, а Оля скаже, як вони тут зробили. Ви приблизно маєте взяти відсотків 30 злакових рослин і розподілити по ділянці. 70 у вас будуть багаторічні квіти. Дуже важлива составляюча, що це почвопокровне рослинне, це не ті низькі очітки, це середній ярус, який нам закриває почву. І от в цьому теж відлічительна особливість сучасних цвітників, що ми правильним проєктом цвітника освобождаємо від повсякденного уходу за ним. Чому? Тому що, якщо ви посадите рослинне, з чим ви сталкиваєтесь тут же? З тим, що треба почву закрити. І закриває його корой, гравием, это очень нарушает все. Это некрасиво смотрится, во-первых, выглядит, это нарушает цикл растения, поэтому мы добавляем нижний ярус растений, которые подушками разрастаются, закрывают приствольные круги высокорастущих растений и создают там свой микроклимат, удерживание влаги, защита от солнечных лучей, и получается такой цельный биоциноз. Ну, і от ще хочеться сказати, що у вас тут сформувалася така, в цьому квітнику така доріжка. Да. От. Я пропоную по ній вже пройтись. Ти розкажеш нам, чому саме вона тут є, і чи будете ви щось з нею робити? Тобто, чи будете відсипати, грав відсівом, робити якесь мощення або ні? Пішли подивимось. Пойдемо. Мы себе можем в своем саду позволить экспериментировать и импульсивно что-то решать, принимать решения, чего не можем мы позволить в садах, которые создаем для заказчика. И вот я говорю: Ира, ты же будешь гулять по этому саду, по цветнику? Она говорит: да. Я говорю: надо сразу траекторию движения придумать. И мы с ней так пунктиром нарисовали и оставили просвет растений для того, чтобы можно было свободно ходить. Растения, когда разрастутся, раздадутся, они этот просвет все равно останут. Но он будет минимальный, то есть он не будет виден как дорога, как дорожка вообще садовая. То есть он будет таким ориентиром просто для того, чтобы можно было путешествовать, контактировать с растениями, смотреть на пчелы, на бабочки. Все такое прелесть. Ну, вы просто такую красу прям створювали, так философски підходили до цього процесу. Да. Взагалі, варто сказати, що доріжка для того, щоб зручно було по ній пройти, вона має бути як мінімум 75 сантиметрів, щоб одна людина могла пройти. Тут, ну, не знаю, сантиметрів 50, да, 40 навіть між рослинами. Да. Тобто, те, що каже Оля, вона як доріжка не буде читатися, це не буде вирваний шматок квітнику. Але ця доріжка йде такою петлею, і ми можемо пройти спочатку по прямій, потім так завертаємо за дерева, дивимося на якісь такі інші квіти, і дійсно можемо споглядати на біорізноманіття, яке в нас тут є. Але як все ж таки зрозуміти, що доріжка йде от таким чином, якщо вона зростеться? Вона буде прочитуватися. Ми зробили таку... Маленький секрет заложили в этом цветнике. Расскажи. У нас есть такое растение, как щучка дернистая, самая активная. Она дает такие большие зеленые кочки в момент цветения, это облака желтые. Она очень выделяется по фактуре среди всего ассортимента растений. И мы ее дали именно на раздорожье, потому что ты не заметил еще, что у нас здесь не одна дорожка. Здесь в некоторых местах она раздваивается, и у нас есть выбор пойти вправо или влево. То есть вот такой вот интересный здесь получился маршрут. И щучка будет всегда ориентиром поворота. Тобто ви висадили щучку дернисту, цей злак, який є вічно зеленим, це варто про це наголосити, посадили в тих місцях, де оця доріжка повертає кудись. Чудово. Бачите, такий садочок з таким прийомом, який знаєте тільки ви, власник, можеш сказати. Ну, і навіть коли ти гуляєш. Це ноу-хау, яке сложилось от просто здесь, тому що у нас в посадках щучки нету, вона використовується... точечно. І от вона получилась именно в этих местах как орієнтир, такой маячок. Ну, ти знаєш, дуже цікаво ти розповіла, хотілося подивитися, коли воно буде мати вже такий наповнений, насичений вигляд. Да, от, знаєш, ми з тобою тут розповідаємо там якісь такі історії, а наша от господиня все порається, щось робить і там от зараз вона, до речі, йде по доріжці. От можна подивитися траєкторію цієї доріжки. Іра, я попросив, щоб ти підійшла все ж таки до нас. Може, не зовсім зручно, що ми тут стоїмо, а вона працює, але тим не менш. Я вам щиро дякую за таку титанічну роботу, яку ви провели. І сформували такий прекрасний сад і такий квітник в сучасному стилі. Тому сподіваємось, що за пару місяців приїдемо, подивимось на результат. З вами була програма «Ландшафтний дизайн». Побачимось!